Ветерани Афганістану намагалися зібрати необхідні кошти для облаштування палат. Дехто навіть спрямував на ремонт кошти, які держава виділяла їм особисто на лікування. Гроші збирали двічі, проте результат не змусив себе довго чекати. Ми зараз маємо 3 палати, вже одні закінчені, другі докінчуються, і на третьому поверсі. Просто заінтересувати і показати, куди ми вклали, хто допомагав матеріалами, хто допомагав коштами. На даний час ми сюди вложили 137 тисяч гривнів. Зараз видихлося, тому що і оце я з дуже з великими потугами зібрав сьогодні, щоб розказати, пояснити, але не тільки пояснити, розказати, але декому і нагородити, і подякувати. Те, що ми можемо віддячити якимось чином цим благодійникам. Головний лікар Володимир Євгенович теж не приховує свого задоволення. Чоловік ніжно порівнює госпіталь з дитиною. Заклад був заснований, створений 7.07.16. Ви розумієте, що цьому закладу, що це є дитина до року, вона ще маленька, її ще треба бавити і холіяти, годувати, циську давати, памперси міняти. Дітей переважно сварять десь, аж починаючи з 3 років. Так що ми надіємося, за 3 роки цей заклад буде зовсім мати інші вигляд. Зручні ліжка, душова кімната, холодильник та навіть плазмовий телевізор. Тепер нові палати повністю облаштовані. Проте, незважаючи на виконаний обсяг робіт, потреб та планів ще багато. Олена Галетюк, Анастасія Шеремета, новини телеканал «Рай».